Війна на фронті культурному. Вже третій рік триває ремонт у Чортківському краєзнавчому музеї. І проблема тут не у відсутності фінансування, як це буває у переважній більшості таких випадків, а навпаки – у наявності коштів. Як таке може бути? Дивіться у сюжеті. Вже третій рік на дверях музею вивіска з написом «Ремонт». У приміщенні експонати лежать просто на підлозі, у ящиках та мішках. Частину сховали у фонди. Чому? Історія довга і заплутана. А розпочалося все з того, що австралійський меценат передав на оновлення музею його директору і своєму товаришу Яромиру Чорпіті 74 тисячі доларів. За курсом 2011 року це майже 600 тисяч гривень. Оскільки музей був підпорядкований відділу культури райдержадміністрації, там створили спеціальний рахунок в казначействі. Проблеми із коштами проявились тоді, коли Чортків став містом обласного значення – і музей перейшов у підпорядкування місту. Та гроші залишилися на балансі районного відділу культури і туризму, який, як і раніше, очолює Галина Чайківська. І кошти далі лишилися в її розпорядженні. А тепер вона, якби навіть хтось їх хотів брати, тепер вона не зацікавлена в тому, аби їх віддавати. Вона хоче далі їх використовувати, хоче далі продовжувати ремонт. У музейників є питання і щодо якості виконаних робіт. Претензії є про неякісний ремонт, який виконаний, якщо можна так сказати. Про те, що ламінат на піску, такої технології не знаю, хто чув. Обоїни на тканині основі, як написано, зовсім паперові. Ну, взагалі, неякісний ламінат, різнокольоровий, за півмільйона, здається, можна було б зробити і одного, то... Електрика також в аварійному стані, тому що прийшли працівники РЕСу на горище і просто скрутки зроблені без всякого рукава металева, без всякої техніки безпеки. Ми вже зверталися і до мера, і в інші інстанції. Ніхто палець не зрушується з місця. Це питання неможливо вирішити без будівельної експертизи, тому що стільки недоліків в цьому ремонті, які можна тільки доказати як про недоліки, так і про вартість будівельних матеріалів, які були використані під час незавершеного ремонту, тільки за допомогою будівельної експертизи. І до яких кроків ми не вдаємося, до яких органів влади ми не звертаємося. І ніхто не хоче нам посприяти в тому, аби... будівельної експертизи. Все тільки зводиться до бухгалтерського контролю. Галина Чайківська запевняє, ремонт на завершенні, а всі роботи виконані якісно. І показує звіт про експертну оцінку. У 2013 році дуже багато зроблено роботи. Проходила планова перевірка КРУ. І цього року проходила позапланова ревізія КРУ. Значить, виходить у нас така ситуація, що ми не можемо розрахуватися з підрядчиком за виконані роботи, тому що від нас установа нібито перейшла, але одночасно ми її офіційно не передали, тому що є проблемні питання. Проблемними Галина Чайківська називає питання розрахунку із підрядником, адже сума, яка залишилась на рахунку – 200 тисяч гривень, але і їх може скоро не стати. Нещодавно відбувся суд, де суд звернувся вже підрядчик за своїм захистом, де суд прийняв рішення на користь підрядчика виплатити йому кошти за зроблений поточний ремонт в цьому ж приміщенні, в музеї. От, на сьогоднішній день ми розв'язуємо питання, власне, як проплатити ці кошти, напевно, підрядчик буде звертатися в виконавчу службу для того, щоб стягнули ці кошти і заарештували рахунок. Виявляється, 400 тисяч гривень на ремонт 9 кімнат музею не вистачило. Адже перед підрядником нібито заборгували. Крім того, за словами Галини Чайківської, він іще й вкладав у ремонт власні кошти. Попри це, вона запевняє, музей запрацює уже найближчим часом.
Що як тільки з ним розраховується, відбулася розмова у голови районної державної адміністрації, він отримує кошти, хоч якусь частину своїх, бо він вже їх так багато вклав, і він докінчує на протязі двох-трьох тижнів, можна буде музей відкрити. В цьому зацікавлена наш голова адміністрації, я зацікавлена як керівник, дуже принципово зацікавлена, щоб він на високому рівні запрацював, щоб там нова думка, нова ідея панувала. Варто сказати і те, що на Яромира Чорпіту неодноразово здійснювався тиск. Його навіть звинувачували у хабарництві, що ледь не привело до драматичних наслідків, бо ж у чоловіка через його поважний вік слабке серце. Куди звертатися та як домогтися справедливості, подружжя Чорпіт не знає. А найгірше те, що поки відбуваються усі ці перипетії, цінні експонати музею починають руйнуватися.